Хмельничанка Оксана Бернада разом з усією сім'єю сьогодні прийшла на богослужіння. Дівчина розповідає, в такий день головне молитва. Перш за все, це помолитися. Помолитися, прочитати Євангеліє, прочитати Слово Боже. От, і відбути, побути на службі, це перша черга. Для нашої родини Різдво, в принципі, це є найбільше свято в році, тому що ми святкуємо всією родиною. А ще віряни колядують та йдуть на вечірню літургію до храму. У ці дні оселі римокатоликів прикрашені різдвяними віночками, свічками та шопками. А в день Різдва Христового бажають усім миру, злагоди та прощення гріхів один одному. Ми готувалися до цього часу. Ми хотіли, щоб цей день настав. Ми завжди хочемо і бажаємо. І це добре, правильне, нормальне бажання серця Бога. Бо Бог – це є любов. Хочемо, щоб Господь був присутній в нашому житті, в своєму благословенні. Олександра Карпунець, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».